Доброго ранку, 8.30, на каналі «Поділля Центр», час новин, в студії ведуча Світлана Поробок. В селі Соколівка Ярмолинецького району невідомі пограбували скіфський курган. Про це повідомив завідувач відділу охорони пам'яток історії та культури в Хмельницькій області Сергій Шпаковський. За його словами, Соколівський курган відноситься до раннього залізного віку та має пам'яткоохоронний статус. Пам'яткоохоронці зафіксували факт крадіжки і подали заяву до поліції. Там дві ями до 2 метрів глибини, викинуто каміння з поховальної камери, простежується на метрі глибини горілий культурний шар і печена глина, відповідно, маска ця, що обмащували поховальні камери. 25 числа нам складено акт, 26-го ми відправили лист на обласне управління поліції з додатками на 50 аркушах, там і паспорт, і облікова документація, копія охоронного договору, фото світлини. Сергій Шпаковський каже, це друге пограбування за 2 останні місяці. Перше було в жовтні неподалік Меджибожа. У поліції відкрито 2 кримінальних провадження. Ми чекаємо від них якихось результатів. В них є 2 звернення офіційних, відкрито кримінальні справи. І, в принципі, по гарячих слідах, які один лист 9 листопада, вже скоро місяць пройде, відповідно, чекаємо результатів, що якусь інформацію вони нам видадуть. Мене вражає інше. Мене вражає те, що органи місцевого самоврядування взагалі байдуже відносяться до цього, маючи охоронні договори, їх більше 1000 заключено в нашій області на пам'ятки та об'єкти археології. Але мене вражає байдужість місцевих жителів. Перший сольний концерт лауреатки міжнародних конкурсів Ольги Абакумової представлять у Хмельницькій обласній філармонії. За її словами, акцент вона зробила на творах, доступних для сприйняття у програмі композицій українських та зарубіжних композиторів. Концерт відбудеться сьогодні о 18:30. У цьому концерті представлені такі твори українських композиторів. Це українські народні пісні в обробці, потім твори, буде один такий масштабний розгорнутий твір, це перша частина концерту для голосу з оркестром Рейхорда Глієра. Також будуть представлені твори західноєвропейських композиторів. Акомпонувати мені буде Мирослава Слєсар, наш концертмейстер, і пару дуетів буде такий маленький сюрприз Степаном Дробітом. Сьогодні в 9:30 в Хмельницькому обласному художньому музеї відбудеться День інтерактивності. Про це повідомила науковий співробітник закладу Ольга Нікітіна. За її словами, відвідувачам Хмельницького обласного художнього музею пропонують зробити селфі з картинами та додати їх в соціальні мережі, аби висвітлити експозицію, яка сподобалася найбільше. 28 листопада музей причиняє свої двері на День інтерактивності. Саме в цей день, з-поміж звичної екскурсії залами та ексклюзивною експозицією музею, всім гостям доведеться долучитися до наших спецзавдань та активностей. Крім цього, у мережі на нашій сторінці у Фейсбуці ми запустили акцію «Чекін у музеї». Тобто кожен охочий подолянин може завітати, оглянути нашу експозицію, вибрати ексклюзивно тільки своє полотно або просто будівлю музею, зробити фото, зачекінитися, додати хештег та відмітитися у нашій зустрічі. Ми запрошуємо вже всіх подолян долучитися до огляду нашої експозиції і вже на сьогоднішній день маємо 7 ексклюзивних груп екскурсантів. Ефір каналу «Поділля Центр» продовжить твій ранок, а ми з вами зустрінемося о 13:30.